Як створювався фільм-мюзикл «Гуцулка Ксеня», поговоримо з режисером Оленою Дем'яненко, а також акторкою Марічкою Штербуловою. Олена Дем'яненко – українська кінорежисерка, продюсерка та сценаристка, член Національної спілки кінематографістів України, Української та Європейської кіноакадемій. Народилася у Львові. У 1990 році закінчила Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого. У творчому доробку режисерки – три повнометражних фільми, а також Олена Дем'яненко є авторкою багатьох телесеріалів та сценаріїв. Марічка Штирбулова – акторка і музикантка гостросоціального лялькового кабаре «Це шо» режисера Влада Троїцького та співведуча скетч-шоу «Лайфхак українською» на Суспільному. Мюзикл по-українськи за вашою режисурою. Який він? Не знаю. Він іноді смішний, іноді музикальний, іноді сумний. Ну, так виходить, що ми зараз дивимось його з нашими глядачами. І я завжди думала, що вистава, вона залежить завжди від того, перед ким її граєш. Угу. А фільм, він теж, він якийсь такий живий. Одна зала сприймає його дуже весело і радісно. Є якісь аудиторії, які бачать другий, третій шар, який ми туди закладали. Тому я думаю, що тісний. Я, Микола Дадилюк, розпоряджую цим, що все моє майно, рухоме і нерухоме, вартості понад мільйон доларів, переходить на власність мого сина Ярослава. Але під умовою, що він поїде до старого краю і там одружиться зі свідомою українкою. На що ви ставили акценти, коли знімали фільм, коли ще його готували? Тому що, коли дивишся, є і сюжет, є музика, не можна про це не сказати, костюми. На що все-таки найбільше був акцент? На акторів. Це абсолютно акторське кіно. І це кіно, яке зроблене на акторський ансамбль. Чуєте? Властиво. Мені б'ється воістину героїчне серце. Це ваша дебютна роль в цьому фільмі як кіноактриса? Так, абсолютно так. Це мій перший знімальний досвід і одразу настільки потужний. Що в цьому знімальному процесі було для вас найзахопливіше? Ну, оскільки, як я кажу, це дебют, тобто все було абсолютно новим, цікавим, стресовим. Найскладнішим, оскільки я працюю в театрі, зазвичай, ну, багато приділяю часу театру, в театрі цей процес, він є хронологічно послідовним, процес проходження ролі. Ти входиш в виставу одним, проживаєш цей процес, змінюєшся і, якби, виходиш іншим. В кіно там інші закони працюють, ти сьогодні знімаєш фінальну сцену, завтра першу, або там свій одну сцену, як ти входиш в будинок, то зовні ти входиш в будинок сьогодні, а внутрішньо, тобто це один кадр в фільмі, це вже через місяць. Це вже за два місяці, коли мені зробили грим, і потім ми знімаємо і дивимося, як же той кадр, і гримери бачать, що в мене там якби волосся було менше, а воно вже відросло, треба його заколоти. Тобто це все такі внутрішні, дуже цікаві речі кіно, і вони для, якби, для акторів, які більш в театрі, вони зовсім нові. Ну, це не важче, це просто щось інше, напевно, швидше так, так? Так, звичайно, це просто... Ви сповна розкрили себе в цій ролі? Казати чесно. Ну, звичайно, чесно. На мою думку, ні. А чому? Я не знаю, важко це пояснити. Зараз дивишся фільм, це дуже дивні відчуття, коли пройшов певний час, якби від знімального процесу до результату, і ти вже ніби змінився, і тобі здається, що все не так, зараз би ти зробив усе інакше. Ми знаємо, що Марічка дуже добре співає, і ми дуже довго вагались, ми навіть думали зробити трошки інакшим один музичний номер в нашому мюзиклі, але потім вирішили, що Марічка повинна всі свої вокальні здібності розкрити у тому, що вона заспівала в цій одній фразі, яка заспівала. І я думаю, що це працює, тому що, ну, я декілька разів бачила, як зал просто вибухнув в той час. І, може, це талант, щоб людина в одній фразі розкрилась. Які відгуки ви чули про свою роль від близьких, друзів? Дуже влучне питання. Справа в тому, що
багато із моїх колег з театру, вони знали, звичайно, що я знімалася, відпрошували з репетицій і чекали дуже прем'єри, але я найбільше хвилювалася, власне, цього моменту, коли найближчі колеги побачать це. І ми, власне, були на гастролях у Вінниці в цей час, в другий день прокату. І всі разом пішли, я дуже хвилювалася, думаю, ну все, зараз всі там почнуть мене критикувати, але на моє здивування, всім дуже сподобався фільм, і мені було дуже приємно, мене мої близькі колеги вітали, і вітали з хорошою роботою, і казали, що дійсно їм дуже сподобалось, і вони були вражені фільмом, і сказали, що дуже пишаються, що я до нього причетна. Вони вас дуже хотіли змотивувати на наступні ролі. Так. Буде наступна роль? Вже у вас є? Вже є, вже в нашому другому фільмі. Це не секрет, фільмі. Можна говорити? Так, в нашому вже є, тому що затонування зараз вже йде. В фільмі, який вийде в травні, в фільмі «Сторонній», Марічка зіграла свою другу роль. Так. Ким ви будете? Там епізод, я суднодексперт. Це не співаючий? Не співаючий. Так, не цікаво. Але це не мюзикл, це містичний детектив. Просто а скільки часу взагалі тривав повністю від і до процес знімальний? Знімальний процес у нас був поділений на етапи, а робота над мюзиклом взагалі зайняла 2,5 роки. Ого. Угу. Якщо говорити про ваш задум, ну, ви у всіх інтерв'ю говорите, що все починалося з театру Заньковецької, так, коли ви бачили оперету. Оцей от фінал, який вже вийшов в кінотеатрах, і от ваш першопочатковий такий задум, який був у вашій уяві, воно одне й те саме, чи все-таки? Знаєте, задум змінюється разом з людиною, то задуму там рочків вже 10, я так думаю, і дуже тривалий час готовий сценарій лежав в Міністерстві культури України, там був якийсь план, кіно не знімали взагалі, але з одного року на інший переходив в плані на першому місці мюзикл «Гуцулка Ксеня». І лише в 2011 році, коли почала працювати програма державної підтримки кінематографу, коли почало працювати Держкіно, почались пітчинги. Ми повернулись до того задуму, але ми розуміли, що ще нема ресурсів, щоб все це робити. І коли ми навіть з Марічкою говорили, що перший фільм, який я робила за тою програмою, історичний фільм «Бабуся Фані Каплан», якщо його порівнювати з мюзиклом «Гуцулка Ксені», він був легший, ну, може, там, в 4 чи 5 разів. Тому що мюзикл, він потребує дещо більших зусиль, ресурсів і індустрії. Вона зараз є, і я думаю, що наше кіно буде зараз, якщо його будуть продовжувати підтримувати, буде набирати обороти. Люди на українське кіно не ходили. Вони зараз прийшли, вони повірили. І вони зараз мають вже вибір. Вони ходять на історичні фільми, вони ходять на сучасні комедії, вони ходять на мистецькі штуки, і вони приходять. Полонинська дитина, чорноброва дівчина, чому сила твоя? Чому Дах Дотерс, не можу не запитати це, тому що це така, це, знаєте, окрема концертна програма перегляду фільму, насправді, і хто долучався до костюмів? Костюми створювала наш художник Надія Кудрявцева, саме вона створювала костюми для фільму «Бабуся Фані Каплан», і зараз для фільму, який ми збираємось завершити в травні, «Сторонній», це наша команда, ми працюємо разом з фільму «Фільм». А «Дах Дотерс», тому що я збиралась робити мюзикл, в якому б люди одягнені в костюми, починають співати, ну ніби ми з вами говоримо, я заспіваю. Вони спрашують, а чого? А мюзикл вже, давайте співати. Ні, мені потрібно було зробити дуже органічне середовище для того, щоб ці номери вони були в цьому середовищі органічні. І ідея, що в оселі Говерля має бути сцена, де мають виступати артисти, розважати гости, розважати людей, які приходять на якісь там вечорниці, вона була від початку. Але коли вже ми приступили до створення фільму, так вже все сталося, що вже були «Дах Дотерс», і я без них просто не уявляю цього фільму. Якби їх не було, я б його не робила.
А костюми, вони були, ви відтворювали ту епоху, так? Чи у вас була якась своя лінія по костюмах, чи все-таки ви мали відтворити, власне, Гуцульщину в ті часи? Ви знаєте, ми робили стилізацію, тому що якби ми відтворювали в костюмах Гуцульщину тих часів, ми б не могли взяти Дах Дотерс. Ми робили загальну стилізацію, і музичну, і візуальну, але в основі цієї стилізації були сучасні моди тих часів, були народний одяг тих часів, він історичний, і ми дуже вдячні Богдану Петричуку, який відновлює його, створює, який, звісно, приїхав з тими костюмами, надав їх нам для зйомок і сам знявся у фільмі. І були театральні костюми, якими б вони могли бути в ті часи. Ці три складові, так, ці складові ми поєднали, але все одно це стилізація, це не історичний фільм, і він не претендує на це. Але стилізацію теж треба робити, ну, спираючись на якусь реальну почву. Дуже хочу спитати за Гуцульщину, якою ви хотіли її показати? Я хотіла показати такою, якою вона вже майже стала в ті часи, тому що до Цуцьковця йшов скорий потяг 4 години, і там був курорт, який вже був дуже відомий в Європі, і якби не склалися обставини так, як вони склалися, ми б мали другий Баден-Баден. Пам'ятаю, в дитинстві там були мармурові ванни, не ванни, а такі шматки ванн, і розповідали місцеві, що їх розбивали спеціально. Ламами, спеціально знищували, щоб не залишилось взагалі нічого. У мене було таке відчуття, що в Україні відмовили в місцевій культурі. Вона була такою дачею, селом. У Бернича є дуже точне формулювання «карпатський рай». Він писав про карпатський рай, і ми намагалися його відтворити. А ти поїхала за мною до Америки? Ви що, маєте там ґрунт і хату? Кінокритика – це фактично в кінематографі десь, ну, частина, скажімо так, виходу фільму, так? Що ви вже встигли почути і чи зі всім ви згідні? Ну, дуже багато всього написано, дуже багато чого ще не прочитала, відклала, щось читала, тому що, ну, розумієте, кінокритика – це якась частина, але для мене це відгуки реальних людей. І є люди, думку яких я дуже чекала, тому що мені дуже цікаво було, що вони скажуть. Є люди, думкою яких я, ну, вона для мене дуже дорога, і мені теж було хвилювання, я була схвильована, коли читала їх відгуки. А є кінокритики, я якось пожартувала, що якщо я прочитаю схвальну рецензію того кінокритика про моє кіно, то мені точно треба, ну, вже йти з професії. Тому що в нас просто діаметрально протилежні погляди на все, на фільми. Я знаю, що, ну, просто, ну, це абсолютно нормально. Головне, щоб ми мали можливість висловлювати ці думки, щоб були фільми, про які ми можемо сперечатись. У мене всередині живе такий критик, який дасть фору всім критикам, якщо їх разом скласти. Тому це не важливо, бо, ну, якщо ти знаєш, що тебе щось не вийшло, якщо тобі навіть 100 людей скажуть: «О, браво, класно, це було супер», вони твої сумніви, вони не розвіють. А якщо ти розумієш, що в тебе щось вийшло, а люди цього не зрозуміли, то, мабуть, ти не зумів донести свою думку. А коли так виходить, що ти читаєш критику і розумієш, що і другий, і третій, і четвертий прошарки люди сприймають, ти просто відчуваєш себе дуже-дуже щасливим. Я це як до критики ставишся? Ні, ну, я хотіла б сказати, що це важливо, звичайно, тому що, ну, актор – це така робота, ну, ти все одно розраховуєш на реакцію людей, інакше ніяк. І тому, з одного боку, хотілося б сказати, що там,
не зважаю на негативні якісь, але це неправда. Воно завжди ти про це думаєш. Але головне не зациклюватись на цьому, не робити щось заради цього, заради схвалення або не схвалення. Головне знати, для чого ти робиш свою роботу, для чого ти взагалі займаєшся мистецтвом, для того, щоб донести певну думку. І як Олена сказала, тут уже інше питання, чи вдалося тобі донести її чи ні, а не просто в критиці або схваленні. Супер, я б так не сказала. Тому вас двоє, ви доповнюєте один одного. В вашій стрічці є українці американського походження, так, є бельгієць. Як так сталося? Чому вони, як був, це ваші знайомі, чи був кастинг? Чому? Кастинг був для всіх абсолютно, але американці, тому що за сюжетом нашого фільму американці українського походження повертаються в Україну. Так що правдоподібно було. Абсолютно, вони мали для Максима рідна мова англійська. Він 3 дні ми з ним спілкувалися, потім зрозуміли, що він нас не дуже добре розуміє. А бельгієць, я просто, наш хореограф Олена Іллєнко, коли ми шукали актора на роль професора і не могли знайти, вона показала мені фотографію Олів'є як референс. Сказала, він же таким має бути. Я кажу, ні, він просто має таким бути. І цим а хто це? Хто це? Вона каже, це бельгійський актор. Я кажу, ми не бачимо ніяких там перепон, знайдіть його. І Олів'є знімається в нас. Нас дуже всіх цікавить, бо ми ходили цілою програмою. Він говорив українською, чи він його дублювали? Він роль українською, його дублювали. Це було найважчим для нього випробуванням. Чи буде Гуцулка Ксеня в інших країнах, в Штатах, зокрема? В нас є величезна радість, яку я не можу зараз вам сказати, бо ще не оголошена офіційна програма, але вона буде, і це буде величезна несподіванка, тому що для нас це була величезна несподіванка. Ну, як би нам сказали, що ми на Марс полетимо, то було б меншою несподіванкою. Вона буде в інших країнах, і восени ми будемо мати дуже великий тур з Сполученими Штатами і Канадою. І сьогодні, коли ми знаємо, не у всіх містах, не у всіх кінотеатрах сьогодні йде Гуцулка Ксеня, але знаємо, що там, де вона є, вона збирає зали, ми маємо зворотній зв'язок, ми маємо відгуки наших глядачів, вони всі викладені на сторінці, то ми їх не ховаємо, вони насправді там є, ми їх самі не пишемо. І ми дуже щасливі і вдячні, і ми запрошуємо всіх, хто ще не бачив цей мюзикл, прийти і подивитись його. По-перше, подивитись на Марічку, послухати, як вона співає свою цю прекрасну одну фразу, і скласти свої власне враження про фільм. Дякую вам за розмову. Дивіться українське кіно. Кликне мавко кучерява, поміж квіти, поміж трави. Кликне мавко кучерява, у зелений гай. Будем ми доріг шукати, будем вітрами питати. Будем ми доріг шукати, де є щастя край, де є щастя край.